Пане Романе, повертаючись до ситуації щодо Мар'їнки, будуть уточнення. Я вже перепрошую, що ми ось так плигаємо з теми на тему, але ну тим не менш ми намагаємось поговорити про все актуальне. Казали з приводу того, що аналітики, я маю на увазі, казали з приводу певних потуг росіян піти з Вугледару та Мар'їнки по напрямку на Курахове. Загалом, ви станом на зараз бачите якісь, ну, хоча б в перспективі ось такі потуги окупанта рухатись таким, ну, достатньо, я скажу, давайте подивимось, достатньо широким таким фронтом? Перспективи є завжди. Перспективи є завжди. Зараз треба відслідковувати, куди вони будуть рухатися. Їм важко, тому що вони зараз на околицях Мар'їнки тільки ведуть важкі бої за позицію, тому що наші бійці, це не просто там, якщо вони відійшли з Мар'їнки, вони все рівно тримають певні позиції, вони стримують той натиск і намагаються не дати ворогу просунутися далі. Ми бачимо концентрацію сил і напрямок руху ворога наступний, знову ж таки, Новомихайлівка. Є концентрація біля Побєди, і вони намагаються там якось пробувати, прощупувати, і, скоріш за все, вони будуть рухатися до цього населеного пункту, щоб взяти його. Далі будемо бачити, Курахово вже обстрілюється, і чим далі, тим більш інтенсивніше. Можливо, вони будуть рухатися прямо з Мар'їнки через Максимільянівку, туди прямо до Курахового. Це, по суті, можна подивитися найкоротший і, можна сказати, найлогічніший напрямок руху, звичайно, але не все так просто, тому що є і географічні певні моменти, є і інші цілі, тому що Красногорівка так само може стати наступною ціллю. Вони можуть навіть почати рух, пов'язаний з Вугледаром. Зараз по тому напрямку, який вони рухаються, Побєда, Новомихайлівка, ми далі бачимо той ряд населених пунктів, який складається, йде в напрямку Курахового, тут багато таких ряд сіл. Там є певна висота, і ми бачимо навіть зараз на мапі то ці всі такі географічні рельєфи, рельєфна мапа, тобто є інформація, навіть версія, що вони можуть рухатися саме тудою. З іншого боку, це не дуже логічно, тому що кожен населений пункт – це можливість оборонятися, кожен населений пункт – це можливість їх стримувати, а для росіян це великі втрати. Але з іншого боку, вони не можуть, наприклад, піти з Побєди по відкритому полю, тому що для них це так само важко. Куди вони будуть рухатися, поки що невідомо. Найлогічніший – це, знову ж таки, в напрямку Курахового з Мар'їнки до Максимільянівки. Можливо, вони обійдуть південніше через Гостре, можливо, якось там будуть рухатися. То це все покаже час, тому що наші бійці, знову ж таки, вони навіть на околицях Мар'їнки тримають оборону, вони не дають просуватися, вони стримують ту всю силу. Росіяни зараз рівняють все абсолютно з землею, все те, що вони не можуть взяти. Тому спостерігаємо зараз локально, вся увага – це Новомихайлівка. Саме там йдуть важкі бої. Мар'їнка, околиці, Новомихайлівка, там наші бійці докладають максимально зусиль, щоб не пропустити ворога.